Ростов у вогні, сила селена будинки вигоріли, вщент. Вогонь, якого не пам'ятають навіть старожили, палав майже добу. Полум'я охопило приватний сектор напередодні по обіді. Через спеку і вітер вогонь миттєво поширився міськими нетрями. Влада Ростова евакуювала із зони лиха більше тисячі людей і оголосила надзвичайний стан. Сьогодні в згарищі одного з будинків знайшли тіло чоловіка. Наразі основна версія слідчих – підпал. Утім, місцеві кажуть, до біди такого масштабу призвело звичайне недбальство і бездіяльність чиновників. Будинки там побудовані на щільному прошарку сміття, з-під якого вже давно час від часу проривається метан. Тепер погорільцям обіцяють компенсацію, але де вони житимуть, поки що не знають.